Вечір добрий, в ефірі новини на ЮА Чернігів, студії я Олександра Денисенко. Епідпоріг у Чернігові цього тижня не перевищений, до нього 5%. Про це сьогодні під час брифінгу сказав начальник управління охорони здоров'я міської ради Владислав Кухар. Цього тижня до лікарів із симптомами грипу та ГРВІ звернулося на 200 людей менше, ніж минулого. Зі слів головного лікаря першої дитячої поліклініки Людмили Овсієнко, захворюваність серед дітей не знижується. Щодня дві міських поліклініки отримують по 300-350 нових звернень. Дитяча лікарня вщент заповнена як міськими дітьми, так і з області. Ті діти, які не потребують стаціонарного лікування або госпітального лікування, ці діти лікуються вдома. Перебіг дуже тяжкий, дуже тривалий. Ні одна дитина не виздоравлює за 3-4 дні, як це було раніше, при прошлогодних випадках вірусних інфекцій. Це дуже довго тривали, по 8-10 днів діти хворіють тяжко, лихорадять, температура до 39-40. Канікули у чернігівських школах продовжили ще на тиждень. Владислав Кухар сказав, що обмежувальні заходи подовжені на невизначений час. Наступного тижня діти не вчитимуться. Коли за графіком підуть до школи, вирішать наступної п'ятниці. Все одно кількість захворюваних в місті досить велика, тому заходи обмежувальні подовжуються. Пов'язано це із тим, що дуже важкий перебіг захворюваності на грип та ГРВІ. На високих температурах тримається захворювання. Воно дуже небезпечно своїми ускладненнями. Заходи ці направлені на те, щоб трошки розтягнути цю захворюваність по часу, для того, щоб діти мали змогу і вилікуватися повністю, і трошки менше, так би мовити, тих дітей, які є поруч, заразилися на ці захворювання, і, повторюю, не допускати пікових нагрузок. Також сьогодні канікули продовжили у Сновській ОТГ. Про це йдеться у розпорядженні Сновської міської ради. Призупиняють заняття у школах із 21 до 27 січня. У Чернігові заспівали колядки та щедрівки діалектною мовою. У бібліотеці Коцюбинського виступила співоча майстерня. Її учасники самі збирають фольклорні пісні. Виконуючи їх, намагаються зберегти автентичну вимову. Наталія Гоман далі. Читальна зала бібліотеки Коцюбинського у Чернігові. Поміж інших, зараз тут є жива книга. Так у бібліотеці називають своїх гостей – співочу майстерню. Учасники колективу збирають автентичні пісні по всій області. Деякі ми записуємо самі в експедиційних поїздках, але це влітку ми їздимо, а деякі ми беремо з етнографічних збірок, з фольклорних також збірок, які записані Полєвіком, Дубравіним. Це наші такі відомі чернігівські фольклористи, і в них дуже багато є зразків, які збереглись, але їх ніхто не співає, тому вони тільки пиляться в книжечках, тому ми їх оживаємо. Жой на камні ерте сезе, голубці, голубці. Ми називаємо це діалектна мова, а буває навіть такі слова, що зустрічаються дуже рідко. В одній колядці, наприклад, співається, що молода дівчина шила кашулю. Кашулю – це сорочка. І це от в Мецькому районі так зветься сорочка. Це мова, яка збереглась, і вона усна, вона неписемна, і тому треба за цим слідкувати, щоб точно відтворювати саме пісні такою мовою. Артистам від 20 до 35 років. Пісні попередніх поколінь співають у сучасному одязі. Носити автентичний одяг в 21 столітті – це не дуже коректно, тому що його стає все менше і менше. І це вже музейні експонати, і ми стараємося його берегти. Тому якщо є відшитий одяг уже по старовинним зразкам, то так. Сьогоднішній захід, він є, по-перше, не випадковим, тому що саме зараз завершується цикл новорічно-різдвяних свят. Співоча майстерня, вони вивчають народну творчість і фольклор Чернігівщини. Вони їздять по селах, вони збираються. І оці, ці такі, знаєте як,
розсипі у цієї народної мудрості, котра заложена у народній творчості, вони якраз визбирують і транслюють це в невимушеній такій сучасній інтерпретації. Наталія Гоман, Олександр Сідько. Новини на ЮА Чернігів. Щоб встановити рекорд, вона спеціально навчилася ткати. Йдеться про Ніжинку Власу Старицьку. 11-річна школярка з Ніжина минулого тижня встановила рекорд України. Виготовила найменшу ткану ікону. Дівчинка виткала два образи розміром 7,9 на 6,1 міліметри. Із рекосменкою спілкувалася наша Анастасія Лоза. Власті Старицькій 11. У Ніжинській школі мистецтв дівчинка навчається 4 роки. Тиждень тому Власта встановила рекорд України – виткала найменшу ікону. Ткати Власта навчалася спеціально для встановлення рекорду. Хотіла щось цікаве, повчитися нового. Спробувати встановити рекорд України Власті запропонувала її викладачка декоративно-ужиткового мистецтва Юлія Петренко. Я вважаю, що людина може стати успішною, коли вона отримує результат від своєї роботи. І найважливіше – це для дітей, бо діти повинні розуміти, що вони не тільки займаються цим, щоб заповнити свій вільний простір, свій вільний час, і що це не тільки хобі, це може перерости в професію. Ікони рекордсмени виглядають так. Найменше виткана ікона – це була ідея, як зробити таку натільну ікону, ікону оберіг. Ми зробили дві іконки – це поєднання Діви Марії, образ Діви Марії і Святого Миколая. Також такий жіночий, чоловічий початок. І ми не робили конкретизацію тієї чи іншої. Це був загальний образ святих. Розмір одного образу – 7,9 на 6,1 міліметра. За 3 місяці підготовки до встановлення рекорду Власта виткала 10 таких образів. Перші були майже вдвічі більшими та не підходили для участі. Тепер на виготовлення однієї ікони в неї йде від 2 до 3 годин. У нас немає таких маленьких станочків, тому ми беремо за основу картон. Потім ми малюємо силует ікони, а потім ми вертикально намотуємо ниткою основу. І потім човником ниточка за ниточкою проплітаємо рядочки, щоб проявлявся силует. Воно цікаво, і коли майстриня береться за роботу, то тоді, коли проплітає кожну ниточку за ниточкою, з добрими думками матеріалізується у виріб. І тоді цей виріб стає магічним. Ми можемо цей виріб дати своїм рідним, близьким, щоб вони відчули тепло, мрії. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук. Новини на ЮА Чернігів. Нападник Михайло Сергійчук – новий гравець Чернігівської «Десни». Контракт із футболістом підписали сьогодні. Про це повідомив прес-аташе клубу Олександр Шевченко. До цього Михайло Сергійчук грав за полтавську «Ворсклу». Нагадаємо, 16 січня до «Десни» приєднався екс-гравець «Олімпіка» та «Динамо» півзахисник Андрій Богданов. Чернігівську команду у це міжсезоння залишили центральний захисник Антон Братков, нападник Олександр Ковпак та півзахисник Лука Кобарідзе. Захисник Віталій Єрмаков другу половину цього сезону пробуде в оренді у краматорському «Авангарді». Нагадаємо, зараз «Десна» перебуває на зборі у Туреччині. Квартири для дітей-сиріт. Як можна отримати житло від держави? Про це сьогодні в студії «Теми дня» говоритимуть із заступником начальника служби у справах дітей облдержадміністрації Станіславом Железним та начальником відділу квартирного обліку та приватизації житлового фонду міської ради Михайлом Католиком. Дивіться наживо о 19:20. Свої запитання ставте за телефоном 67 87 33. Кочернігова 0462. А наступний випуск новин рівно о 7:00, тож до зустрічі.